Віддав життя за вільну Україну. Президент Володимир Зеленський посмертно нагородив підполковника Збройних сил України Володимира Марченка державною відзнакою. Бойовий орден за мужність третього ступеня родині полеглого захисника в Кропивницькому особисто вручив командувач повітряного командування «Центр». 34-річний Володимир Марченко очолював військову частину, що дислокувалася на аеродромі в Канатовому неподалік від Кропивницького. Після повномасштабного вторгнення він координував виліт бойових літаків та роботу авіапарку. Командир загинув торік 23 липня, коли окупанти завдали масованого удару по литовищу, випустивши 13 ракет. У військового залишилася дружина та ще шестирічний син. Незважаючи на ту потужну ракетну атаку, він знає, що йде велика кількість ракет, він продовжував виконувати свої обов'язки. До останнього керував силами засобами безпосереднього прикриття, намагаючись знищити ці ракети, але, на жаль, кількість їх була занадто велика. Він загинув як настоящий герой. Ця нагорода – це пам'ять про мого чоловіка, в першу чергу, про його великий внесок в перемогу нашої держави, яка, я надіюся, що вже в скорому майбутньому здійсниться.